А в Харкові досі триває ліквідація наслідків атаки безпілотників. З десяток дронів атакували місто в ніч проти п'ятниці. Наслідками влучань стали масштабні пожежі у двох районах Харкова та селищі Коротич. До медиків через гостру реакцію на стрес звернулися 8 людей, 2 з них – діти, минулося без жертв. Та зважаючи на масштаби руйнувань, люди називають це дивом. Вигорілі вщент автівки, купа пошматованого залізяча, скло та бита цегла. Прибирати усе це комунальникам доведеться не один день. Місцеві жителі розповідають, як пролунали гучні вибухи. Я просто вже в дрьомі була. Я ще не спала, не могла уснути, але і вдруг отакує. Страшно. Наш сусідній дім, був огромний пожар, все влетіло. Ми всі вискочили, були на вулиці. Сергій мешкає у гуртожитку, який пристосували для проживання внутрішньопереміщених осіб. Каже, у рідному старому Салтові чув і не таке, і хотів би про те забути. Аж ось знову. Просто був хороший взрив, що навіть у нас все там трясло. Навіть двері відкрилися на балкон. Атака дронів розпочалася близько опівночі кількома хвилями. Під ударом шахедів, запущених росіянами, опинилися і Харків, і передмістя. Частину дронів збили українські захисники, але інші накоїли чимало лиха. Всього було близько 10 влучань. Всі ці дрони були запущені, прилегли до Харківської області, території РФ. Безпілотники влучили у цивільні об'єкти, пошкодили людям житло та знищили бізнес. Найбільша пожежа сталася у Основ'янському районі міста Харкова. Горіла будівля СТО, адмінбудівля, недіюча будівля швейного цеху, гаражі та 8 легкових автомобілів. Тут було все. Здесь вот все же, все, ну, весь инструмент, все запчасти, которые у меня были, вот здесь. Один із шахедів майже вщент зруйнував будівлю коледжу. Нам прийдеться сьогодні знімати контактну мережу, контактну сеть, для того, щоб дати доступ робітникам МЧС, ДСНС, для того, щоб демонтувати це будівлю. Потім будемо встановлювати все це. Частину зруйнованого будинку, що мав історичну цінність, довелося демонтувати. Внаслідок чергової атаки рашистів на Харків постраждали 8 людей, з них 2 дітей. У всіх гостра реакція на стрес. Наталія Діденко, Світлана Дашкевич, В'ячеслав Душка. Подробиці. Телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».